Добрий вечір, шановні глядачі телеканалу Новий Християнський. Я дуже радий вас вітати в нашій програмі Я бачив Бога». Як завжди, ми запрошуємо сюди людей, відомих, людей дуже цікавих, які можуть розповісти про те, як в їхньому житті Бог показував свій вплив. Можливо, хтось це бачив більше, можливо, хтось менше. Але, мабуть, кожна людина на цій землі бачила надприродний вплив в своєму житті. І тому ми про це завжди говоримо розмовляємо. Зараз під час війни, коли дійсно люди дуже часто покладаються на Бога, для нас це важливо. Сьогодні у нас не виключення і у нас дуже відома людина. Це а, Степан Богданович Гавріш. Він два рази був депутатом Верховної Ради, юрист, академік, професор а, був. Головою Конституційного суду, якщо я не помиляюсь, був зам голови РНБО України і зам голови Верховної Ради України. Степан Богданович, добрий вечір. Дуже радий вас вітати і дуже радий, що ви до нас прийшли. Слава Ісусу Христу! Доброго вечора! Навіть слава, і слава Богу, що ми можемо розмовляти про нашу. Дійсність про Бога, про те, хто ми є, куди йдемо, що шукаємо, і що знайдемо. Так. Е, Степан Богданович. Ну, ви правник, ви до речі, я так читав, людина віруюча. Е, от ви спілкувалися і з кучмою, і з Ющенком, і з Януковичем працювали. З багатьох із них. До речі, з Порошенка ви теж спілкувалися, працювали, я це бачив. Ну, це такі люди впливові в нашій країні. От, ви бачили в них якусь віру в Бога чи релігійність? От, мені це дуже цікаво. Все-таки така відповідальність перед країною, перед людьми, перед рішення. У да? мене таке питання: вони виключно на себе покладались, але. Чи все-таки шукали якусь підпору в духовному світі? Знаєте, в е... мене немає права давати в цьому плані оцінки їх духовності, не помічав, щоб вони зверталися до таких богословських тем, навіть говорячи складні політичні. Кризові ситуації, які вимагали звернення до Бога, тому що здавалося, що крім нього вже ніхто й не допоможе. А, очевидно, що більш частина з них це атеїсти, які вийшли з радянського часу. Я в парламенті два скликання сидів поряд з кравчуком Даниловичем. Він був ідеологом української Компартії. Ми компатії. Намагалися говорити на якісь близькі теми, але вони не були цікаві для лідерів того періоду часу. Найбільш релігійний був з них Янукович. Він не тому був релігійний, що він був переконаний віруючий, а тому, що він вірує, що Господь його веде по дорозі, і з людини, із колонії для неповнолітніх, де він неодноразово перебував. він... Перетворив його у державного діяча, потім президента країни. І ця тема була у нього наскільки е, важливою, що він неодноразово зі мною особисто говорив про Афон, про те, як в його присутності загорялися свічки білі ікони, про кель, яка у нього була в Афоні. Коли е, він програв е, перший тур, е, я. Е, Прийшов до нього, то всюди були монахи свічками молилися. Він приділяв цьому надзвичайно багато уваги. Чи був він переконливо віруючий, чи бачив я його, людину, яка молиться, читає молитви ні раз. Але він тему Бога, тему, навіть не тему Бога, тему, тему о, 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 церкви. Угу як задав як певну свою е, таку е, переважну можливість говорити про те, що він представляє не тільки виборців, представляє не тільки е, якусь частину Донецької цієї еліти, але і також представляє якусь твердиню Бога. І знаєте, що він мені розповідав, що, наприклад, на Афоні старці дали йому навіть грамоту. На те, щоб він управляв країною. Він хотів більшого, але вони погодились тільки дати йому, так би мовити, таку е, таку карту да, на майбутнє його життя. Нічого не сталося. А, тому що мені здається, віри не було. Якби була віра, напевно Господь вів би його по тій дорозі. Справжній, яку треба було будувати для всіх українців і діяти відповідно до їх інтересів. Врешті, те, що він називав вірою, це була придумана історія. Він намагався приватизувати, мені здається, релігію Бога. І це було головною помилкою. Відносно інших, я чесно, в політиці мало зустрічав людей. Віруючих, не кажучи про глибоко віруючих, були постаті, які дійсно, не виголошуючи з цього приводу маніфестів, щиро вірили і говорили про Бога, але їх були одиниці. Чому? Я задавав це запитання багато разів. По-перше, ми були розділені християни. У нас були як мінімум дві Генеральних церкви, які боролися між собою Російська Православна Церква. І українська, яка тоді існувала в особі київської патріархії, на чолі з Філаретом, яка вважалась розкольницькою. І навіть зараз ми бачимо, що ми не можемо створити єдину церкву. Я, як правник, ви цього почали, вважаю і буде завжди вважати. Хоча зі мною ніхто не хоче вести на цю тему дискусію, тому в тому числі і мої колеги-академіки, що у нас у слав'ян. Є взагалі історична традиція, коли церква е, стає, назвемо її, державною церквою, коли єдина церква, яка підтримує державу, є е, загальною, є єдиною, то тоді суверенітет держави є повний. Подивимося на поляків, коли саме польська церква, саме Папа Римський Пій, я з ним зустрічався, <кхи> він привів Польщу в Європейський Союз і не тільки. І сьогодні без церкви в Польщі політики не приймають рішення. Мова йде про те, що українська церква ще не визріла до цього моменту, і напевно мова йде про зміну не тільки статусу самої церкви, статусу, коли Україна буде єдина. Православна церква. Хоча я вважаю, що Україна завжди буде країною, де буде, будуть різні вірування, коли заборони чи якоїсь лінії одної церкви ніколи не буде. Але разом з тим, поки ми не будемо мати підтримки. От такого внутрішнього національного церковного синоду, коли ми не будемо мати нових молитв, коли не будемо мати нових розмов із віруючими, ми не зможемо реформувати само суспільство, тому що головне завдання зараз полягає в тому, чи ми зможемо після війни побачити нову українську націю, новий український народ, новий український суб'єкт. І в цьому плані церква вона має велике значення, і в тому числі має велике значення розмова про дорогу до Бога. А до речі, ви не були на молитовному сніданку ніколи в Сполучених Штатах? На жаль, ні разу не, був, не були. І так. не вдалося, оскільки. Не все людина може встигнути. Ну, це ж пам'ятаєте, та історія була, що коли країна дуже була роз'єднана і було багато проблем, І вони вирішили зробити цей молитовний сніданок. Ну, така концепція, що от там сидів і Уда за столом, і Петро сидів, і сидів колаборант, який, значить, хотів е, служити Матвій е, римській владі. І тут же сидів Зілот, Сімон, який був, ну, як наш правий сектор, да, і вони всіх за один стіл їх посадили, ну, і типа малодовний такий сніданок. Я, Знаєте за що? От, якось наші політики вони демонструвати свою релігійність дуже бояться. А в Америці ну, от 45 президентів, 46, да? і з них 43 сказали, що вони протестанти, от, два, що вони католики. І це так демонстративно, вони завжди про це кажуть. Вони кажуть, ми молимося, до речі, от перед війною. Що вони нам казали? Копайте окопи, а ми будемо за вас молитися. Ми посміялися, да, але ж люди в це вірять, і це, це така ну, верхівка. Може, нам з них потрібно брати приклад з американців? все таки супердержава? Чи ні? Чи все-таки треба от славянський слов'янський пласт відкопувати? Я молюся кожен день. Мої перші слова ранкові. Я звертаюся до Бога, і я не намагаюся це сховати, в тому числі і від близьких, і від далеких. О, знаєте, я колись, не раз перебуваючи в важких життєвих ситуаціях, попав у одну з них, в якій не було виходу. і Втрати, які я вже поніс, були по суті незворотні. І я звертався до Бога, що він допоміг мені змінити це. Можливо, це важко повірити, але я людина, яка намагається жити об'єктивним математичним способом мислення, я звернувся і він вночі мені сказав: не звертайся до мене більше, я не можу, не допоможу. І я більше не звертався з цього приводу. Так ми ну, це і залишилось, але це не пошкодило мені. Я продовжував жити, розвиватися, як міг, е і це не вплинуло ні на що. Тому мені здається, що перш за все, це мовити про кожного з нас. Кожний з нас має усвідомити. Ви говорите про можливість пропаганди ідеї, яку можна було б. Пропонувати людям, і вони могли б змінити свою, свої погляди на Бога, на релігію, на віру, на пошуки підтримки нашого творця. Я думаю, що цього недостатньо. Нам потрібно, потрібні лідери. От молотовний сніданок, він мав лідера. Так. Кожен Цей. раз. Лідер, який. Не сумнівався, якому не потрібно було давати поради, що робити, який знав, куди йти, що говорити, куди вести і що буде далі. Він точно розраховував майбутнє. У нас немає лідерів. Українська нація країна без лідерів. Віра в Бога, підсилює лідера чи ослаблює? Не просто підсилює. Вона дає йому крила. Вона дає йому крила. Ну, тому американці демонструють свою віру завжди. От, наприклад, той же Трамп, да? він е, в собі відсотків дуже сильно за що того, що його підтримало дуже багато протестантів в свій час. І вони так підтримали його потужно. Я навіть знаю там пастер там, Пола Вай, да? ну, дуже багато таких. Ключових пасторів, вони його підтримали. І він себе е, асоціював і казав: Я зробив для протестантського руху багато, я вірю в Бога, я прошу Бога, це додало йому відсотків. Я не, не, зараз не кажу там про його там дії, про все, сам принцип. От Можливо. Е, і тут потрібно, щоб люди демонстрували свою віру. Тому що віра це і святість, ці принципи, які, це і якась. ну... Вірні рішення від Бога. От я молюся кожен день за Зеленського. У мене одна молитва. Я кажу, Боже, дай йому своєї мудрість. А що ще? Я, аж про що я можу ще просити? Ну це тільки так. Від його рішень залежить дуже багато. Ну, багато про що можете просити. Господь великий. Ви можете адресувати йому як пастор 100, 100 просьб, і він може почути. Може, не всі 100, почує 10, це важливо, але є проблема, яку ми з вами не подолаємо. Церква ще більше стала політичною організацією. Ага. І, і цей конфлікт, він створив у церкві небезпечну і вкрай вкрай неперспективну тенденцію, коли. Рано чи пізно відбудеться реформа всієї церкви. Це буде інше. Потрібна реформа церкви, ви так вбачаєте. Я не просто вважаю. Я думаю, що це станеться, тому що церква разом з політичною структурою, коли набуває політичної ваги, коли напрває на політичні рішення Трампа, коли вона говорить, я підтримую Трампа. Вона одночасно стає бізнес-організацією, яка змагається за гроші за те, щоб Ні, в, Америці, підтримувати. в Америці трохи по-іншому це діє. Я умовно кажу. В Америці я, трохи по-іншому. Там, ну, там не так, як тут як от, Тут використовували багато церкву, я ж знаю. да? І до мене приходили. Да? Там приходить жіночка, каже, підтримайте оцього. Я кажу: так а що я підтримую? Вона, ну, ми можемо вам допомогти. Я кажу, ось тільки ви можете допомогти. Вона каже, отаку от от таку суму. Я кажу, дивіться, я кажу, ну от ви мене зараз. Приймаєте як пастора в місті, да? ви знаєте, хто я що. Якщо я у вас візьму ці гроші, ну, зможу я вам ще щось сказати про правду, про віру, про те, як треба жити нам. Да? Вона каже: ні, я не зможу, кажу, ну так що ж ви це пропонуєте? В Америці трохи по-іншому. Знаєте, там люди самі вибирають. Не по-іншому, не перебільшуйте. В Америці церква використовують як політичний інструмент, і це вбиває віру. Це територія церкви у суб'єкта суспільного, звичайного, вуличного життя. Вона, власне, втрачає свою позицію у Бога. І тому, Добре, тоді треба таке питання поставити. А для вас що таке церква? От сугубо для вас? Місце, де люди намолили. Знаєте, такий молитовний коридор. Дух, е атмосфера до Бога, де відкривається вікно до нього, де він може вас побачити. Можливо, це найближче місце. Знаєте, це як піднятися на велику вершину і бути ближче до неба, да, так і піти в церкву, можливо. Да. Я мав різні стосунки священниками, я багатьох знав. З багатьма українськими священниками обідав, не один раз зустрічався, спілкувався. А скажу вам, що в мене приємне враження від більшість таких зустрічей, від не тільки їхніх поглядів на віру, на теологію, але й від внутрішньої святості. Володимир Сабадан покійний, там, Філарет і інші. Я бачив в них цей дух внутрішньої святості, який. Вражав мене, знаєте, це як світильник, який горить постійно, і ти відчуваєш, що він дає тобі вогонь, частину вогню, який ти несеш з собою. Тому мені здається, що ж ви церкв... кажете, що потрібна реформація? Церква, церква вона не витримує політичного тиску. Україна це держава перехідного типу. Ми йдемо від Радянського Союзу до... Нового типу держави, сучасного типу держави, модерної держави. Вона, Україна була заснована. Ким вона була заснована? Може, ніхто не дає собі звіту, але наші глядачі, коли я скажу, задають. вона була заснована націонал-комуністами, на чолі з Кравчуком. Це були українські комуністи, ну, які хотіли не жити в Відновлена ж була. Ну, країна ж була іще в 1918 році. там, Грушевський Ні, був. То, то було давно. І колись э, сомалійські пірати мені сказали, вчора пройшло, завтра не буде, є тільки сьогодні. От 91-й рік це було сьогодні. Націонал-комуністи і націонал-демократи, на чолі Чорноволом, Горенім, Лук'янінко інші. Це були дисиденти, які боролися проти Москви, проти московської, так би мовити, аристократії комуністичної. Вони не боролись за незалежність України. Вони заснували Україну на компромісі. Зараз нам треба це все міняти. Нам треба будувати іншу державу, міняти ролі і функцію українського народу, перетворювати його в реального господаря. Чому? Тому що кожна політична влада, яка власне отримує її владу з рук народу, вона перетворюється в такий, знаєте, кооператив, який. Експлуатує всі можливості в своїх власних інтересах. Ми бачимо нечисленну кількість скандалів, корупційних вибухів, величезних втрат репутаційних на зовнішній рівні від того, що в державу не приходять реальні державники, які б обслуговували інтереси народу. І тут церква могла б зіграти певну роль. Але церква, пробачте, мені, сховалася. Церкви немає, церква не веде. Таку лінію, так? Час від часу ми чуємо. Як якісь не веде, заяви. ведемо ми лінію? От, Наприклад, ми так. стараємося втручатись в ці процеси. Да, от Марихуана, проституція, ЛГБТ, значить, ці відносини, які зараз узаконюють. Да. Я дуже багато працював там, за ці речі, наприклад, от, як Методонова програма проти них. Да? Ну що це таке? Це Дайте наркоману, наркотики, і хай він здихає чи як. Ми втручаємося, да? але це ж коли ти втручаєшся, це, звісно, ти торкаєшся політичного життя. Ну, без цього нічого не проходить. Ну, але ми про це говорили а, окремо без камери, про те, що ми живемо в новому світі, цифровому. І ми знаємо, що о, в амстердамських е, туалетах є безплатні е, там, якісь наркотики для того, щоб наркомани е, не попадали в стан абстиненції глибокого голоду і не вчинили ніяких злочинів. Ми знаємо, що наркотики так чи інакше не подолані навіть такими великими державами, які мають величезні силові апарати, як Росія, Китай, не кажучи вже про Америку і інші країни західних демократій. Тобто ми живемо в умовах, коли вибір людини, її свобода поведінки, її внутрішні виклики часто є недоступні до впливу, в тому числі пасторського слова, впливу слова Бога і так далі. З другого боку, люди думають, а що це означає, може Господь. Це робить свідомо, може він таким чином вчить людей виживати, може він формує дійсно тих, хто е, йде з ним і буде з ним, і ці люди отримають це. І тих, хто нікуди не хоче йти, які залишиться самі з собою. Ми не знаємо замислу Господнього. Тому що людина, а, знаєте, був такий 20-літній проєкт, який Біл Білл Клінтон фінансував, він коштує 20 мільярдів. Доларів про е, вивчення геному людини. Угу. Геном людини записаний е, формулою там, на 1300 300 сторінок. Формула людини як е, код комп'ютера для там, великої там, скажем, якої системи програмної. Це дуже так? цікава тема. Так. Да, е, Записана там майже на півтора тисячі сторінок. Це цілі томи, і це код генетичної людини. І керівник цього проєкту, проводячи підсумкову конференцію в Лондоні, сказав: я був практично, як і всі від фізики, біологи, хіміки, атеїстом. Але зараз я розумію, що це лише хтось міг хтось вищий розум, таку долю написати. Вищий, вищий розум міг це зробити, що одна клітина несе стільки інформації. Да. Що скільки ми сьогодні не говорили про майбутнє комп'ютерів, ми не здатні посягнути. Розум Господа, да? як за там, долю секунди відбувся цей великий вибух, були створені велика кількість сьогодні там, галактик, да? при таких величезних температурах, яка почала швидко охолоджуватися і так далі. Тобто мова йде про замисел того, кого ми не знаємо, замисел того, про якого ми розуміємо, що він є, і до кого ми йдемо. І наш розум дозволяє це освідомити. Тому церква, церкві потрібно підтягуватися до рівня сучасних знань. Церковники мають володіти знаннями не тільки в теології, читати Біблію і псалми, да? не тільки з цього складати якісь для нас проповіді розмови. Вони мають розуміти. Те, що знають сучасні вчені, вона розуміти, що складається людина, як побудована клітина, як діє космос, як формується життя взагалі в цілому, і чи можливо життя ще де небудь, крім землі? Чи ми єдині, ми унікальні, оскільки Господь провів експеримент, який він спостерігає, що буде відбуватися, чи може це лише частина. Історію, яку ми ще будемо постигати в наступному, тому в цьому плані церква, мені здається, все одно змушена буде перейти пройти свою таку реформацію, і дуже потужну, перш за все, реформацію інтелектуальну. Зверніть увагу, що не знаю, як у інших, але у нас, наприклад, молитви останні були написані в кінці на початку ХХ століття, якщо не помиляюся. більше вони не мінялися. Світ змінився декілька разів. Перша, друга світова. Ні, ну Війна. ми протестанти. Е -е, Симон, я православний. ви ж протестанти, знаєте, у нас більш вільне трактування всього. Да? І у нас нема написаних молитв. Ми молимося кожен раз, те, що на серці з'являється і все. Але ваша думка мені дуже подобається. Чому? Тому що я, ну, знаєте, може не так глибоко, як ви, да? але я вивчав там віктамінологія. Да? Це наука, яка там розповідає про те, що десь там на твоєму генетичному рівні записано самознищення. Да? І багато людей, вони дійсно в той час, де воно вони підходили до цього, вони приходили до свого самознищення. Да? І народи приходили до свого самознищення. Да? І коли почали, почали це вивчати, до чого прийшли? Так, дійсно, прийшли до того, що це там було написано. Ну, як ось така поговорка є, да, там, написано на роду, да, кажуть у людини. От на роду написано. Це ж генетика, це ж все дається. І в Біблії ми теж це бачимо. Знаєте, от Ісус Навин, Він е, прийшов, захватив Єрихон, Да? І Він каже: Каже: проклятий, хто його відновить. На першій своїй дитині він покладе фундамент. А на останній своїй дитині він вставить ворота. І дійсно, через кілька років прийшла людина, яка почала відновлювати Єрихон, І ці, це прокляття, оця от духовна річ, вона почала діяти, і загинув, там дві дитини в нього. Це про, написано це все в Біблії. Тобто це, це підтвердження, от те, що ви кажете, генетика да? і гарна, і негарна. Іноді люди бувають такі успішні. І ти не розумієш, чому? Дивися, він там особа, нічого не прикладається. А в, не, в нього все виходить. Це генетика. Да. Це... Тобто у росіян погана генетика? У росіян погана генетика. Тобто Я вам скажу вони чого? нація чи народ, який приречений на самознищення? Так. Да. От дивіться чому. Вони змішали три речі, які не, не потрібно було змішувати: окультизм, атеїзм і релігія. І неможливо змішати ці три речі. Якщо ти віриш в Бога, ти не повинен не мати нічого спільного з чеклунами, з ворожками. Якщо ти. Ну, це нацисти робили також. Да, ну, їх і нема. Да. Нацистів. От, Якщо ти віриш в Бога, окультизм від нього ти повинен відмовитись. Ну не, не може такого бути. да? Вона йде хрестить дитину в церкві. І при цьому вона каже, так я атеїстка. Ну, таке ж було. Ну, але бачите, їх церква, вона взагалі претендувала стати третім Римом, так би мовити. Да? Тобто ця церква. Ну, вони при Грозном писали історію, що апостол да. Андрій туди доплив на так, човні. Так так, так, так. І бачите, папа Римський до цього часу намагається з Кирилом домовитися про альянс між. Католиць, католицькою церквою і православною обравши Кирила як центр православного, так би мовити, світу. Вони ж на Кубі зустрічали зараз, папа, хотів, зустрітися знову в аеропорту з Кирилом, коли він збирався летіти в Казахстан. Але проблема в тому, що російська церква вона закликає убивати цілий народ. Це протирічить заповідям Христа. Нагірні проповіді. Христос закликав не вбий. Тобто він сам пережив ці страждання. То, то, і, і... Якби вони були віруючими? Якби вони, бу... вот. вони б засудили і окультизм, і комунізм. Вони, б його вони засудили. засудили б вбивства масові. Да. Сьогодні... Вони цього не зробили. Сьогодні не свячують ракети, якими російські війська обстрілюють цивільні. Е... Поселення українців, школи, лікарні, вбивають дітей. Е, і Розумієте, в цьому плані мені здається, що от е, ну, вони, цей, цей вони розповіли заклали, заклали в свою генетику прокляття да, це... через ці речі, через релігію, через оккультизм, через атеїзм. Ленін досі стоїть в центрі е... Не Ленін, труп мається, Труп, да, да. Москви. І ну, це, це теж щось значить. Шість тисяч пам'ятників по всій території е, Російської Федерації це ідоли. Це те, що значить. Але це повертає нас до розмови, яку ми починали про політичну роль церкви, коли Путін, Шойгу і інші з Кирилом. Патріархом йдуть до церкви, будують церкву воєнну, по суті, справи. для Використовують воєних. церкву як свій підрозділ. Да, і вони підтримують таким чином управління суспільством, російським суспільством. Так от в Біблії як було? Завжди до царя приходив священник, наприклад, до Давида, коли він згрішив, забрав жінку там у якогось хлопця, того хлопця на війну післав, ну, його вбили. Да? Приходить пророк і каже, цар, ти згрішив. Кайся. І дивить, падає, кається, просить пробачення, у нього через це там, дитина помирає. Але ми бачимо вплив священника на керівництво, а не навпаки, вплив керівництва на священника. Розумієте, коли священник дійсно, людина, яка з Богом. Там, і він щось каже, да. він не має влади фізичної, він має владу якусь духовну. Це благословіння. Але якби тільки справа Патріарху Кирило, навколо ну, Путіна ціла низка монахів, які тривало живуть в монастирях, які тільки моляться, які, по суті, створили ідею руського міра. Які... Ну, це це теж, Путіна. Слухайте, ну це теж духовна така аура, і не дуже здорова. Давайте скажемо так. Це не дуже здорова духовна аура. Це тобто, на... релігія вже майже культизмом стала. А культизмом, так. Да? Да. Да. Ну, от я пам'ятаю ще, Крим, значить, я мог туди їздити, це було ще в 12-му році. Я їду, в Бахчисарай, там монастир такий гарний, знаєте, православний. Був, там. Так. І Бігборди висять, значить, я, Ніколай II, не молитесь мені, я би помог вам. От Бігборд. Здоровий такий, в Криму. Я думаю, треба купити книжку почитати. Хто ж він там в православній церкві, цей Ніколай да? Ну, це ви ж пам'ятаєте, Криваве Воскресіння, там, і ці всі куча проблем, які він створив людям. да? Читаю, так, він там один із значить, святих, до якого повинні люди звертатися. Ну, це вже культизм. Це так. вже, бачите, воно переплетене все. Я би сказав, що це ще гірше. це Частина так званого ІПСО інформаційно пропагандистських так. спецоперацій, які використовуються для атаки на мізки людей. Причому в умовах, коли люди тотально залежать від інформації через телевізор, там, соціальних мереж, радіо, і люди стають зомбованими, вони втрачають контроль над своїм розумом. Розум. Починають контролювати ті, хто фактично пропонує подібні нові сценарії, да? що ми найкращі, ми єдині. У нас з нами, так би мовити, Бог. Ми несемо цінності, в яких більш нікого немає, а цінності сім'ї інші. І тут багато речей, особливо в церкві, вони стають не просто політичними, вони стають речами, які є елементом фашизму. То, що називається расизм, тому що е фашизм він якби користався е от, різними постулатами. Для е, знищення, наприклад, євреїв для холокосту. Ні, ну так? вони шукали, вони завжди шукали якісь духовні такі підвалини. На щоб сп, спертися. спертися. Просто знає, це, там, це, це була база. Гітлер да. посилав там цей чашу Граля шукати. Цю це кап'є судьби. В нього там було в кабінеті. Він все це робив, він шукав якісь духовну, але ж не весь духовний світ це Божий світ. Є ж ще духовний світ диявольський, він теж себе проявляє. Ми це в Біблії бачимо. Ну, тобто, час від часу диявол може перемагати. Він може бути сильнішим від Господа. І Господь дивиться, що роблять цей час люди, на чиїй стороні вони будуть. Якщо на стороні Бога, то він прийде на допомогу. Якщо на стороні диявола, то може, може знову почнеться щось, схоже на ковід, тільки страшніше. Важко сказати. Ну, читаючи Книгу Откровення, там нічого хорошого нас не чекає. Ну чому? Я думаю, що ми залишаємось оптимістичним дитям Божим. Ми рухаємося. Сто відсотків. Ми рухаємося так. ближче до нього. І рано чи пізно ми усвідомимо, о, наскільки ми близькі і створені за образом і подібністю йому. Тому. Завдяки нашому розуму, волі, силі, вмінню триматися моральних певних критеріїв, принципів, страждати, але одночасно захищати його світ, який він створив, і це наш світ спільний. Ми можемо добитися і перемоги в тому числі. Хоча, знову ж таки, найбільше, що турбує в ситуації дискусії про віру, це. Вторгнення агресія, війна Росії з Україною, коли це відбулося не просто підло і підступно з метою знищити нас як народ, як етнос, як групу цілу таку величезну людей, які створилися окремо від Москви, які не мають прямого відношення. Я писав з цього приводу, попри те, що я юрист, під статтю, де я стверджував. Це було ще в 2014 році, про те, що ми на 76% ближчі до поляків, до європейців, і ми не близькі генетично угу. до росіян. Ми маємо право на самостійний, в будь-якому випадку, на самостійний історичний е, такий курс свого життя. Питання в тому, що Росія це якби осколок Радянського Союзу, це залишок Радянського Союзу, який. Перетворився зараз в таку, знаєте, імперію зла, яка не живе за законами Божими, яка не живе реальною молитвою, яка використовує Бога у своїх інтересах як інструмент і як зброю. І в цьому контексті мені здається, що дуже важлива роль української церкви, її слово має бути почути, що Росія перетворила Бога як зброю проти світу, проти людства, проти задуму замисла Господнього. Ні, ну, Зараз е, українська церква вона про це дуже багато каже. І дуже багато заявляє. І я це знаю. Це ну, знаєте, е, у нас крім УПЦ, у нас всі церкви про це кажуть. У нас дуже багато капеланів, дуже багато е, ну, таких ідеологів, які кажуть, ви змішались з культизмом, ви перестали бути тою церквою, яка виконує роль ну, Духовного наставника, ви стали підрозділом ФСБ. Ну, це ж так воно і є. А як ви вбачаєте, доля УПЦ, да, яка вона може бути в Україні зараз? Чого я питаю, знаєте, ну, тому що дивно, от, колись таке слово секта, да, його використовували виключно представники УПЦ, щоб визначити інші церкви. І вони і Філарета називали сектою, і протестантів називали сектою, і католиків називали сектою. А вони були якби не секта. Да? Зараз, навпаки, все змінилось. На них кажуть: О, то це секта, там все. мені подобається це слово. Але ну от, не вже це вся церква така? Чи можливо якісь такі зміни, щоб щось змінилося, і там залишились нормальні люди, там, нормальні священники? Поки в Україні буде дві церкви в середині загроз громадянської війни нікуди не зникне. Саме УПЦ МП є детонатором громадянського протистояння. Я не побачив ніхто до 22-го року. У мене бачили? Не бачили? Я приїжджаю в Славянськ 15-й рік. Дивлюся, висить. Бігборд, Русь, хранівєру православну, отак от 10 метрів длиною. Да? І я кажу: ребята, як це? У вас же вийшов цей Гіркін з ваших Святогорська, там він вийшов, і він захопив цей Славін за один день. А ви досі це підтримуєте. І ніхто нічого не казав, ніхто нічого не бачив. Тут раз, побачили. Гіркін, Славін не захопив, йому просто віддали його. Ніхто не чинав йому опору. Якби чинили опору, як ми чинили 24 лютого, не було б і сьогодні війни. Просто віддали Донбас, віддали е, без бою, без пострілу Крип. На жаль. А, а що стосується <кхем> а, історії, про яку ви розповідаєте, ви не політики. Політики наймали церкву, оплачували їх послуги в боротьбі за владу. Задайте е, схід проти Заходу. Компанію Януковича проти Ющенка. І саме Московська православна церква була на стороні Януковича, і вона продовжила бути на стороні опозиційних до української національної державності, політиків, політичних груп і держави в цілому. Це церква, яка несе в собі не просто частину руського міру а була агентом Москви, і яка продовжує, розформов... і продовжує виконувати ці функції. Тому вона не може залишитися як церква, їй потрібно приєднатися до Української православної церкви, це українські священники. Я думаю, це єдиний вихід для того, щоб ми, врешті, почали будувати єдину монолітну центральну державу, яка, в якій не буде проблеми із віросповіданням, не буде проблеми. З тим, яку церкву буде будувати, але не буде московської церкви. Це церква агресора. Зрозумійте, Зрозумійте одну істину, яку ми не зможемо змінити. Росія завжди залишиться ворогом України. Якщо ми навіть, допустимо, переможемо у цій війні, в чому що я вірю, то ми будемо будуватися як воєнна держава, на манер Ізраїлю. Нам прийдеться це робити, коли вся українська економіка, вся українська духовна, ментальна судність буде. Переведено на рейки оборони країни. Ми змушені будемо це робити для власного виживання. Чи прирікає нас це на, ну, скажімо, так, якусь відсталість чи е, занепад? Ні, навпаки. Це прирікає нас на прогрес. Пам'ятаєте, у Енгліса була така робота, ну, не всі її читали, можливо. Я не читав. Е, Сім'я е, да, про державу сім'ю, е, як він. Описує е, історію розвитку е, всіх держав всього світу. Він нам говорить про те, що війна це повальна бабка історії. Угу. Всі війни такого типу. А ми, ми без перебільшення знаходимося в центрі глобальної війни просто нового типу. Так. А, ці війни вони були. Назвичайно високим трампліном для прориву в наступний світ. І ми, амінь, амінь. ми, ми, ми вийдемо на цей світ, це буде новий світ високих технологій, коли не буде мати значення маєш багато нафти, чи міді, чи інші роди, А буде мати значення, чи багато у тебе інтелектуального продукту. І цей продукт буде зовсім іншого класу. Це буде інше паливо, інші продукти, харчування, це буде інші ліки. Е, медицина зміниться. <пігулками> ніхто, ніхто не буде лікувати нікого пігулками. Органи, які е, не зможуть виконувати свої функції у немолодих людей або хворих, будуть замінюватися на інші, які будуть зроблені з столових клітин. І так далі, І так далі. Ми отримаємо принципово новий сценарій життя. Путін намагається припинити його. Тому що його війна, війна величезної ядерної держави, от розумієте, є для всього відчуття, що нас хочуть затягнути назад в двадцяте століття, в 19 століття. І ця церква навіть, от вона з усіма всіми традиціями, з усіми одежами, всіми, з усіми всіми шапками, димами, іконами. Ну, я вибачаюсь, може я там ваші чувства, відчуття вражаю там десь. Вона як нас тягне кудись туди, назад. Тут ви кажете про заміну органів, а тут якась ікона, на якій намальована, вибачте, ну не дуже красива там якесь лицо. І кажуть, у цьому треба молитися. Ну що це таке? А, я добре знаю. От ви навіть, навіть за молитву ви сказали, що молитва була написана в 20-му році, пам'ятаєте? От ви правильно сказали. Я… Добре. Все потрібно, щоб змінилося. Добре, знаю історію Росії, знаю літературну мистецьку частину російського, так би мовити, цього драйву, де виникли знамениті і відомі на весь світ діячі, які є носіями російського обличчя, так би мовити, які закінчилися. Не буду критикувати і говорити про те, що. Вони залишалися все одно росіянами, імперськими рабами, але скажу, що е, і вони змушені будуть змінитися. Росія зробила не спробу колонізувати Україну, вона здійснила напад на весь світ, так. особливо на західні демократії. Так. Росія це авторитарна, в даному випадку, вже воєнна диктатура на чолі з однією людиною. Цар був. Колись помазаний да, Богом, так би мовити, відповідно до традицій, спадкової ієрархії на генетичному дереві, зараз він обраний народом, але він не збирається нікуди йти, ну, і, і себе знову, цар, буде, да? знову буде обиратися і повноваження, як царя. Це називають сьогодні бути політичним арбітером. І проблема в тому, що цей спосіб. Управління він не може вижити в умовах глобалізації, оцей вестернізації, яка йде із Америки, про яку ви так сьогодні здорово говорили, про те, що там і молитовні сніданки, що президенти моляться, ходять в церкву і так далі. Це не завадило їм піти В'єтнам, не завадило піти Афганістан, Ірак і так далі. Ми говоримо про багато речей, які суперечливі по своїй природі, але Сполучені Штати Америки є істинний лідер який світі, бореться так. за uh, цінності, які є спільні так, для нас всіх. Так. І він не просто лідер, він ще й надзвичайно доброзичливий і взаємний лідер, тому що він дає Україні те, що без чого ми не могли би просто вижити. Це держава, яку, наперед, против ікону і молитися перед нею. Бо благослови Америку, завжди так кажемо. Тому що українці. Мають просто вважати Америку для себе святою. Отже, в цьому плані Путін не зробив виклик всім. Він хоче всіх посунути і сказати: це моя територія, це територія зла, територія диявола. Я є син диявола, я буду керувати цією територією. Я маю право. Чому б ні диявол? Він був найближчим, найбільш любимим в свій час, ангелом у Бога. Чому я не маю права керувати? темряви? Диявол, князь темряви, і от вони нас туди хочуть затягнути в цю релігійну темряву, в окультну темряву, в атеїстичну в цю темряву. Ну, Це так і Це є. неможливо, тому що церква перейде в інтернет. Ми скоро будемо молитися через інтернет, ми бачимо. переходимо. Да, тому, тому що Бог один, Він наверху, Він чує, не має значення. Ми з ним розмовляємо зараз з вами, йдемо в церкву, до алтаря, чи ми розмовляємо з ним один на один. або... Через комп'ютерну програму. Я думаю, що ми мусимо приймати світ не тому, що це неминуче, а тому, що новий світ буде кращий, ніж той, який ми з вами прожили вчора. Це буде світ зовсім е, з усіх інших образів, зовсім інших картин, зовсім інших можливостей. Слава Богу, І я, я переконаний, що Господь дає нам на це шанс. Степан дуже, Боронець, дуже мені подобаються ваші думки що того, що світ буде набагато кращий, і вірою в цей живемо. Знаєте, от ви пройшли такий шлях, ну, досить таки ну, важкий, мабуть, да, від помічника токаря до голови Верховної Ради, замголови, а, значить, РНБО. Відчували ви, що якась. Доля от є у вас від Бога. А, може, якийсь такий, знаєте, підказку завжди, якусь божественну, надприродну. А я розбився і був 17 чи 18 хвилин в стані клінічної смерті. І е, з мене злетіло взуття. Мене викинули з автомобіля, даїшники забрали всі гроші, все, що в мене було цінного. Е, і коли я прийшов до себе попросив телефон сказати, дивися, труп почнувся. Але цей момент, я пам'ятаю, одно, що коли я був в такому стані, а з'явилося, на... я летів в якомусь такому просторі, мені було тепло, мені нічого не боліло. Я відчував себе дуже, дуже комфортно. Навколо було рожеве таке світло, і горизонт був ще більш таким освітлений. І я туди кудись летів, мені здавалося, що я сплю. І раптом з'явилося обличчя мами. Вона мені щось говорила. Говорила, говорила. І я не розумію каже, голосніше, скажіть: го...» я звертався до батьків. Скажіть голосніше, мамо. І коли вона мені сказала якесь слово. Ну я почув, що це Бог, і я почнувся. Я прийшов до себе. Мене взяли зразу в клініку, ну і так далі. Я пройшов складний шлях. Там, я ходив в парламент весь гіпсі розбитий. Я подумав, що це не випадковий, не випадковий знак, що мені дали шанс. Амінь, слава Богу. І дали шанс я. Намагався ним скористатися. А від мене пішла дружина тоді, я все почав з нуля. Я все залишив, що в мене було. Знаєте, коли ти навіть не книгу закнив, ти просто взяв чистий листок паперу і почав писати на чистку листок паперу нове життя. От я з чистого листа паперу почав писати тоді своє життя. Дякую вам, Степан Малавич. Дуже відверто і. Слава Богу, що знаєте, це потрібно людям зараз, особливо, коли ну, важкі часи, да. От я, наприклад, багато їжу там і Харківщина, і Херсонщина, і бачу цих людей, які не мають роботи, не мають світла, не мають, не мають нічого. Гуманітарна допомога і все, да. І знаєте, їм потрібна надія. Їм потрібна віра, знаєте, і те, що от ви кажете, Бог допомагав, Бог вів, Бог дав мені шанс. Це людям дає віру, дає надію. Це правда дуже важливо. Я скажу притчию, якщо дозволити. Я дозволю, але через одну хвилинку. Зверніться до наших глядачів і, от, і притчу розкажіть, розпод... і розкажіть, що ви їм порадили в цьому житті. Любіть життя. Не зупиняйтесь жити, не відчувайте себе хворими, старими, немічними. Йдіть щодня по дорозі, яку бачите, довіряйте своїй інтуїції, розуму, але звертайтесь до Бога. Не за допомогою, не будьте тими, хто просить у Бога тільки для себе. Розмовляйте з ним, як ви розмовляєте. З татом і мамою, з близькими, рідними. І ви почуєте, що у вас є хтось, хто завжди буде поряд з вами, не тільки у вашій голові, але й у ваших справах. І скажу, що є притча, яка мене вчила, і я би вам пропонував скористатися нею, коли дуже віруючий чоловік, хто не. У глибокій ріці дуже холодної, дуже холодної воді. І він відчуває, що у нього руки не рухаються, ноги не рухаються, і просить Бога його рятувати, а Бог мовчить, столив вуста, він далі тоне. Каже: Господи, я приву до тебе всю свою сім'ю, всі своїх близьких. Врятуй мене. Бог мовчить, столив в уста. І тоді, коли вже ноги торкнулися його дна, він відчув, що. Його голова лягає теж на дно, і в нього вже немає кисні легенья. Він каже: Боже, я буду любити тебе все життя. Приду до тебе всіх, хто буде навколо мене, все село, все місто, всю державу. Врятуй мене. І Бог сказав йому: відшторкнися ногами, відштокниться ногами. Не здавайтесь. Амінь. Дуже дякую вам. Ви сьогодні проповідували це від Бога. Дуже дякую. Нехай Бог благословить вашу родину, благословить дякую. вас, здоров'я вам. Нехай ще більше буде наснаги. Амінь. Всього найкращого вам. Амінь. Дякую. Бажаю всім Богу, Божого милосердя. Дякую. Шановні брати і сестри, дякую, що цей вечір ви були з нами на програмі. Я бачив Бога. Телеканал Новий Християнський. Підписуйтесь на наш Ютуб канал. Також ставайте партнерами телеканалу Новий Християнський. До побачення. Нехай Господь вас благословить. Амінь.